Громадська спілка «Бізнес-мережа сільських жінок» у співпраці з місцевою громадою та сільськогосподарським обслуговуючим кооперативом «Оберіг Агро» в Доманівській громаді, що на Миколаївщині, реалізують міжнародний проєкт «Кейс» з бюджетом близько 800 тисяч євро. Подробиці кореспондентам Суспільного розповіли менеджерка проєкту Ірина Воловик та голова кооперативу Володимир Федоренко. Ірина Воловик розповідає, в рамках проєкту кооператив «Оберіг Агро» забезпечує 14 теплицями площею 10 на 30 метрів кожна, необхідним обладнанням для цих теплиць, автономною енергетичною установкою, облаштують власну свердловину для поливу. Також, каже менеджерка проєкту, жителям Доманівки і сіл громади роздали 1100 наборів для вирощування овочів, насіння та засоби малої механізації. Важливою складовою проєкту є допомога жінкам, які живуть і працюють у сільській місцевості. Назва проєкту, насправді, вона достатньо довга. Вона звучить як проєкт, який забезпечує відповідь на агресію Росії проти України шляхом підтримки продовольчої та енергетичної безпеки громад, сільськогосподарських громад на півдні України, особливо для сільських жінок. Перші 5 теплиць сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Оберіг Агро» побудував у співпраці з благодійним фондом «Ласка» завдяки допомозі міжнародних проєктів, що фінансував уряд Канади. Про це розповів голова кооперативу Володимир Федоренко. Уже третій рік ми вирощуємо овочі закритого типу. Вирощуємо виключно органічним методом, без застосування хімічних препаратів. Зараз хочу сказати, що в умовах війни більша частина наших членів кооперативу, чоловічі, майже всі зараз воюють на Донбасі. До існуючих 5 теплиць тепер у рамках проєкту «Кейс» додасться ще 14. Менеджер кооперативу Володимир Цимбала говорить, що 4 з них вже облаштовують. Проводимо зараз підготовку для встановлення земного ґрунту, для встановлення наступних теплиць, які до нас вже в процесі виробництва виготовляються. Наразі комунікуємо це по електромережі, підведення електромережі, розмітки, геодезія. Наразі у кооперативі 18 членів. Планують прийняти ще 15 людей. Надія Федорова розповіла, що разом із сім'єю переїхала до Доманівки минулого літа з-під обстрілів з Херсонської області. Вона щойно вступила до кооперативу. Говорить, що має великий досвід виробництва продукції у теплицях. По-перше, для того, щоб у тебе щось було, це моя думка як жінки, напевно, треба любити землю. Якщо ти землю любиш, то в тебе буде все. Ірина Воловик говорить, що фінансує проєкт британська організація Oxfam. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.